Параграф 14. Англійська революція соціально-економічний розвиток Англії напередодні революції. На початку XVII століття в Англії швидко формувалися нові капіталістичні відносини. Проявами цього стали створення мануфактурного виробництва, розвиток торгівлі, піднесення міст, поширення товарного, сільськогосподарського виробництва. Англія стала основним постачальником нефарбованих тканин на європейський ринок. У середині 17 століття вона забезпечувала 80% загальноєвропейського видобутку вугілля близько трьох мільйонів тонн. За перші 40 років 17 століття подвоїлися обсяги торгівлі. Цьому сприяли торговельні компанії, які користувалися монопольним правом на торгівлю в певному регіоні. Найбільшою була Ост-Інська компанія. У сільському господарстві розвивалися тенденції, започатковані ще в 16 столітті. Огороджування, поширення найманої праці тощо. Воно активно втягувалося в ринкові відносини, однак це було притамано в основному південним і центральним графствам. На півночі ще зберігалася натуральна рента, оброк і відробіток, панщина. Зміни в економіці позначалися на соціальній структурі англійського суспільства, хоча вона за формою залишалася становим у поведінці, звичаях, роді занять деяких верст суспільства. Сталися значні зміни. Так серед землевласників виокремилось нове дворянство, яке, на відміну від старого, активно вело господарство, розводило овець, не цуралося торгівлі та мануфактурного виробництва. Швидко зростав прошарок найманих робітників, що працювали на мануфактурах, у копах, на вантажних суднах. Політичні передумови революції. Початок Революції. У 1603 році завершилося майже півстолітнє правління королеви Єлізавети. Через відсутність інших близьких родичів Єлізавета заповіла престол синові страченої неї Марії Стюарт Якову І. В Англії запанувала династія стюартів. Вони прагнули встановити в країні абсолютну монархію. Давні права парламенту вони вважали поступками з боку монархів, які можна і скасувати. Католицькі симпатії стюартів призводили до гострих релігійних конфліктів із протестантами та англіканською державною церквою. Така політика Якова І викликала невдоволення більшості громадян. Після Якова І престол посів його син Карл І, який продовжував політику батька. Карл І потребував коштів для продовження розпочатих війн проти Іспанії та Франції. За перші три роки свого правління він тричі скликав і розпускав парламент. Перший дав йому незначну суму, другий узагалі відмовив, а третій погоджувався надати кошти за умови, що король підпише петицію, яка відновить усі здобуті англійцями права. Отримавши кошти, Карл І проігнорував умови договору і протягом 11 років узагалі не скликав парламент. Для покриття своїх витрат він поширив на всю Англію корабельний податок. Щитові гроші, обов'язок прибережних областей утримувати флот. Для придушення невдоволених було розширено діяльність надзвичайних судів. Україні почалася масова еміграція до Північної Америки. Занепокоєний цим Карл І заборонив її під загрозою жорстоких покарань. Приводом до відкритого виступу проти короля стала спроба поширити в Шотландії англіканську церкву. Шотландці взялися до зброї. Війна набула затяжного характеру. Карл І змушений був у 1640 році скликати парламент, щоб отримати згоду на збирання нових податків. Цей парламент увійшов в історію під назвою Довгий. Діяв до 1653 року, оскільки його члени домоглися від короля згоди, що розійдуться тільки тоді, коли самі визнають це за потрібне. Парламент висунув королю ряд вимог, викладених у великій ремонстрації протесті. Які Карло І довелося виконати надзвичайні суди і корабельний податок було скасовано. Король зобов'язувався скликати парламент не раніше ніж через три роки. На думку істориків, початок діяльності довгого парламенту є початком англійської революції. Громадянські війни. У січні 1642 року Карл І залишив Лондон і вирушив на північ, де в нього було найбільше прихильників. 22 серпня 1642 року король оголосив війну парламенту. В Україні спалахнула перша громадянська війна. Військо короля складалося з дворян, кавалерів і прихильників Англіканської церкви. Парламентське військо, яке отримало назву круглоголові, за форму зачіски, складалося в основному з пуритан і прихильників парламенту. Спочатку армія парламенту зазнавала поразок, але завдяки рішучим діям Олівера Кромвеля, який очолив її, ситуація змінилася. Олівер Кромвель був дрібно помісним дворянином і належав до секти індепендентів незалежних, що виступали за повну незалежні церкви від держави, а в політичному плані обстоювали республіканську форму правління. Коли розпочалася громадянська війна, Кромвель за згодою парламенту на власні кошти спорядив два кавалерійські полки, до яких добирав людей зі стійкими релігійними переконаннями індепендентів. Зразково дисципліновані, хоробрі, віддані вождю, об'єднані спільними релігійними і політичними переконаннями, полки Кромвеля започаткували нову парламентську армію. Нова армія завдала королівським військам поразок у битвах під Марстон Муре у 1644 -му і Незбі у 1645 році. Після ув'язнення короля парламент прийняв низку законів. Усю землю було проголошено приватною власністю її володарів, окрім селян, торговельно промислові верстви суспільства домоглися повної свободи підприємницької діяльності та знищення монополій землі короля, його прихильників та церкви було розпродано або віддано солдатам як плату за службу. Наприкінці 1648 року король утік із полону і почав Другу громадянську війну, у якій теж зазнав поразки. Парламент схилявся до збереження королівської влади. Кромвель із відданими йому військами вступили у Лондон та усунули із парламенту прихильників монархії. Згодом було створено суд. За рішенням якого 30 січня 1649 року короля Карла І стратили. Після цього в парламенті було скасовано палату лордів. Англію проголошено республікою. Законодавчу владу було передано довгому парламенту, виконавчу державній раді. Однак фактичним правителем країни став Кромвель. Зі звинувачульного акта проти короля Англії Карла І. Названий Карл Стюарт, зробившись королем Англії, у такий спосіб перебрав відповідальний обов'язок керувати країною в згоді з її законами, а не будь-яким іншим чином. З огляду на це він мав використовувати отриману владу для користі і добробуту свого народу і для охорони його прав і свобод. Однак, у наслідок злочинних намірів установити і тримати у своїх руках необмежену тиранічну владу для управління країною, знищити права і свободи народу, знищити і зробити непотрібними всі основи цих прав. Названий Карл Стюарт оголосив зрадницьку і злочинну війну проти чинного парламенту і народу. Зі сказаного вище випливає, що названий Карл Стюарт був і є натхненником. Автором і продовжувачем жорстоких і кривавих війн, і тому він є винуватцем усіх зрад убивств, грабунків, пожеж, збитків і нещасть нашого народу, що були здійснені під час названих вище війн та були спричинені ними. А відповідь Карла І на висунуті звинувачення. Не може бути судових справ проти будь-якої людини інакше ніж на основі божих і суспільних законів країни, у якій вона живе. Я переконаний, що цей процес не може бути виправданий Божими законами або навпаки, підкорення королю дуже ясно визначається старим і новим заповітами. Що стосується законів нашої країни, то я переконаний, що жоден вчений юрист не буде стверджувати, що може бути висунуто звинувачення королю, бо такі звинувачення можуть іти лише від його імені. А один із принципів права каже, що король не може бути неправим. Англійська Республіка Після страти короля і проголошення республіки до влади в країні прийшли індепенденти. На їхню думку, держава має будуватися на таких самих засадах, що й громади віруючих, тобто на основі ідеї суспільного договору, який передбачав взаємне визнання прав та обов'язків членів колективу чи громадян. Крім того, індепенденти не визнавали іншого тлумачення Святого Письма і тому одразу розпочали репресії проти інших релігійних сект. Найбільше постраждали дигери, справжні урівнювачі, які оброблювали громадські землі, вважаючи, що вони не можуть бути чиєюсь власністю, а отже є спільними. Дигери вважали, що в суспільстві всі мають працювати на спільне благо на чолі з вибраними наглядачами. У держави не має бути грошей, а за купівлю продаж слід страчувати. Кромвель поглядів дигарів не поділяв. Він був твердо переконаний, що приватна власність є невід'ємним правом кожної людини. А встановлення майнової рівності це порушення англійських традицій. Інша секта, левелери, урівнювачі, стверджувала, оскільки перед Богом усі рівні, то слід для всіх установити рівні права. З цього твердження випливали їхні вимоги: встановлення загального виборчого права для чоловіків, ліквідація палати лордів, скасування гнилих містечок, міста, які в минулому здобули право посилати своїх депутатів до парламенту, але згодом занепали та інші. Левелери оголошували народ джерелом влади. Свого часу вони відіграли вирішальну роль у страті короля та реформі парламенту. Проте і урівнювачі зазнали гоніння переслідувань. Перемігши в громадянській війні, Кромвель здійснив каральні походи в Шотландію, яка визнала своїм королем Карла II, сина страченого Карла I. Наступною жертвою стала Ірландія, католики якої допомагали англійському королю в боротьбі проти парламенту. Походи в Шотландію та Ірландію, започаткували майбутню англійську колоніальну імперію. Важливим для колоніальних завоювань та морської першості став виданий у 1651 році навігаційний акт, за яким усі товари, що потрапляли до Англії, могли перевозити лише англійські судна або ж судна країни-виробника. Цей акт був спрямований проти голландців, які вели посередницьку торгівлю і призвів до війни з Нідерландами, у якій Англія здобула перемогу. Протекторат Олівера Кромвеля, із моменту проголошення республіки, верховна влада в країні належала довгому парламенту, який повністю складався з індепендентів. Другою важливою силою в державі була армія, підпорядкована особисто Кромвелем. Тривале правління довгого парламенту викликало обурення населення, особливо армії, яка протягом значного часу не отримувала платні. Кромвель розігнав довгий парламент і скликав конвент, установчі збори, де також були самі лише індепенденти. Цей конвент назвали парламентом святих через побожність депутатів. Святі прийняли низку важливих реформ, оголосили свободу совісті й запровадили цивільний шлюб, вибори священників мірянами, скасували церковну десятину, вирішили замінити стару прецедентну систему судоченства, що спиралася на закони різних часів новою, що ґрунтувалася на єдиному судовому статуті кодексі, прийнятому у 1653 році. Проти таких реформ виступили священники, юристи, а також армія. Кромвель розпустив парламент святих. За згодою армії було прийнято нову конституцію знаряддя управління, яка передавала всю владу Кромвелю, лорду, протектору Англії, Шотландії та Ірландії. Кромвель зосередив у своїх руках усю виконавчу владу, отримав право затверджувати членів Державної ради, а також збирати податки в розмірах, достатніх для утримання армії. Після цього в руках Кромвеля було зосереджено більше влади, ніж у короля напередодні революції. Законодавчу владу за конституцією було передано однопалатному парламенту, який складався з депутатів від найважливіших міст країни. Парламент, обраний за новою конституцією, виявив непокору Кромвелю і був розпущений. Кромвель переділив країну на 14 військових округів, у яких усю повноту влади передав призначеним ним генерал, майорам. Прихильників короля було обкладено спеціальним податком. Святкування Великодня і Троїці було заборонено, як і недільні гуляння, спортивні змагання. Головними заняттями визначалися праця і молитва. Отже, протекторат Кромвеля за своєю суттю був військово-релігійною диктатурою. Ця диктатура трималася на авторитеті сили поританських уявленнях про життя та успіхах Кромвеля в зовнішній політиці. Реставрація Стюартів у 1658 році. Кромвель помер, залишивши своїм наступником сина Річарда. Проте Річард швидко перетворився на маріонетку генералітету і зрештою змушений був відмовитися від звання протектора. Торгово промислова та аристократичні верстви занепокоєні можливими виступами населення, вирішили запросити Карла II. у 1660 році в Англії було здійснено політичну реставрацію, відновлено правління династії стюартів. Королівську владу Карл II розглядав як абсолютно, насамперед, він наказав вчинити прилюдну розправу над убивцями батька. Було відновлено правління Англіканської церкви на незначну частку земель, повернуто колишнім власникам. Проте Правити країну як раніше уже було неможливо. Парламент суворо охороняв завойовані під час революції права а також стежив за тим, щоб король не видавав будь-яких законодавчих актів. Невдовзі в парламенті утворилися дві політичні партії. Торі та Віги. Торі були прихильниками королівської влади, обстоювали непорушність королівських прав існуєх порядків. Віги в усіх суперечках захищали парламент і виступали за реформи економіки державного устрою церкви. Однак обидві партії були проти абсолютної влади монарха. Як і другий, Декларація про віротерпимість. Славна революція. У лютому 1685 році Карл II помер. Новим королем став його брат Яків II. Він продовжив політику свого попередника щодо відновлення абсолютної влади. Як ревний католик він призначив на державні посади своїх одновірців. Після прийняття декларації про віротерпімість Яків II розпустив парламент і став правити одноосібно. Обурювала англійців і профранцузька зовнішня політика короля. Тоді парламентарі таємно запросили на англійський престол правителя Нідерландів Вільгельма Оранського. Восени 1688 року Вільгельм висадився на англійському узбережжі та рушив до Лондона. Народ зустрічав його з радістю, Яків другий утік до Франції. Так, в Англії відбувся палацовий переворот, що отримав назву Славна революція. Вона завершила тривалу боротьбу парламенту і короля. В Англії установилася парламентська монархія. Під час вступу на престол парламентарі вручили новому королю Вільгельму III Декларацію. Прав біль про права, у які було викладено права та обов'язки законодавчої, парламенту та виконавчої короля та його міністрів влади. Декларація забороняла королю віддавати закони, збирати податки з народу, скликати армію без згоди парламенту. У ній підкреслювалося, що народ має право усунути негідного короля і на його місце обрати іншого, а також змінити порядок престолу наслідування. У період правління Вільгельма III було закладено головні принципи існування англійської політичної системи. Депутати парламенту переобиралися кожні три роки. Король формував уряд із представників тієї партії, яка мала більшість у парламенті. Отже, король став правити державою через парламент. Змагання за владу партій заклали основу двопартійної системи в Англії. Висновки Унаслідок революції в Англії установився новий економічний і суспільно-політичний лад, який забезпечив першість Англії у світі. Англійська революція XVII століття відіграла визначну роль у розвитку не тільки Європи, а й усього світу, що дає привід розглядати її як подію всесвітньої історії. Під впливом ідеалів Англійської революції розпочалася боротьба північноамериканських колоній, яка привела до утворення США.